Вишиванко, моя вишиванко, ти як пісня у серці моїм. Одягну тебе в будні і свято, щоб любов поселилася в нім. Вдягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 000 літ. Одягнімо, друже, вишиванки, на чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнемо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде атаман. Одягнім свята і неділі, в будень за потреби одягнім. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Народи мій, краяни і краянки, плекаймо парусток зелений навесні. Нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки, і з того лосо лине пісня по землі. Україно, тягни вишиванку, пригадай, як колись то було, і її гордо носило місто, і пишалося кожне село. Україно, носи вишиванку, в будні і свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси. Вишиванка – символ батьківщини. Дзеркало народної душі, в колесанці купані хвилини, світло і тривоги у вічі. Вишиванка – дитинча кірпати, що квіти звиває у перепліт. Материнська ласка – успіх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишивкою ніжною на білім полотні вишивала щастя й долю, мамо, ти мені. Кольорами ясними всі лягли нитки, в кожнім хрестику усміхнешся ти. Скільки серця й радості вишивці дала, щоб щаслива донечка і радість набула, щоб життя веселкою між руками йшло, щоб квітками й зеленню має не було. Нехай вам сміється доля журавлина, поля розлоги колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини на вишиванках осявають путь. Вишиванка краля, пишна, загадкова, означає кожна ниточка в ній слово. Перша вам розкажем про тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні. Друга нитка чорна, жалібна озветься, про дівочі сльози, материнське серце. А зелена скаже про долю стежину, що проклала мати голкою дитині. Жовта проголосить про величність сонця, про життя багатство, про рісне полосся. Голубий моточок стиха прошепоче про волошки в полі та кохані очі. Не важливий колір, а важливе слово. Вишивальний хрестик вишиває розмову. Я над світом щире сонце вразі, і землю гріє променем ясним. Я йду по світу в вишиванці, я українець і пишаюсь цим. Нас обереги вишивались здавна, така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна й славна, в культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати, вона в людському серці і душі. У ній любові, мрій, надій багато, і ти традицій забути не спіши. Якою б не була доля в кожного з нас, як би не складалися обставини життя, якими б не було становище в Україні та у світі, яка б пора року не була за вікнами наших осель, нас поважатимуть доти, доки ми поважатимемо самих себе, доки ми пам'ятатимемо про своє коріння і шануватимемо наші традиції.